Завершуючи низку закордонних візитів, президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Республіки Польща Анджеєм Дудою у польському Жешові. Глава української держави поінформував колегу про поточний стан справ на фронті і прогнози щодо розвитку ситуації у найближчий період, а також розповів про актуальні оборонні потреби України. Лідери обговорили подальшу оборонну співпрацю та спільні дипломатичні кроки.